Учасники всеукраїнського велопробігу Іван Балашов та Сергій Поліщук зустрілися з тернополянами біля парку здоров'я. Разом проїхали вулицями міста. Ветеран російсько-української війни Сергій Поліщук каже, вдруге долучився до велопробігу. Торік брав участь у заїзді з Ужгорода до Маріуполя. Цьогоріч, каже, фінішуватимуть у Києві. Як учасник АТО вирішив підтримати цей захід і донести, скажімо так, і до людей, що війна продовжується, гинуть наші побратими, показати, що ми, ветерани, підтримуємо свою спортивну форму, пропагуємо здоровий стиль життя. Учасники велопробігу разом з тернополянами поклали квіти до стели борцям за волю України. Там вони зустрілися з родичами загиблих у російсько-українській війні. Серед них мама загиблого Михайла Цимбалістого Галина. Жінка каже, її син загинув у 2019 році на Донеччині. Вдячні їм, що сьогодні, і як бачимо, то холодно, то жарко дуже, а вони на велосипедах приїхали вшанувати і підтримати нас, і батьків, матерів, всі родини загиблих приїхали підтримати, і підтримати тих, що сьогодні стоять на захисті нашої держави. Всеукраїнський ветеранський пробіг організовують з 2016 року, розповів ініціатор поїздки Іван Балашов. По вашому ровер, по нашому Закарпатті біциклі, взагалі це велосипед. Це для мене як засіб реабілітації. Я в свій час більше півроку був по госпіталям після Афганістану. От, велосипед і не тільки спорт допомогли стати на ноги. Дуже багато маю таких прихильників, які вже сіли на велосипед, почали займатися спортом. Тобто треба показувати приклад. Іван Балашов каже, наступна зупинка – Хмельницький. За його словами, учасники велопробігу стартували з Ужгорода 21 червня. Наразі відвідали 4 міста – це Ужгород, Стрий, Львів та Тернопіль. Фінішувати планують у Києві 27 червня. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.